Так, це продовження матчу Фогі про Термайн. На жаль, чомусь гра через клієнт не запустилась конкретно на цій карті, тому подивимося рестрім цієї гри. Наступну я вже запущу, буду сам показувати екран і контролювати гру, але цю прийдеться подивитись так. У нас тільки що завершилась гра на карті Tide Hunter. Наступна карта Autumn Leaves, Я буду продовжувати грати через. По тому, тому що на цій карті, на відміну від попередньої, трохи більше простору. Але залишається така сама проблема, і коли граєш проти Демон Хантера, як бачите, Remind вибрав старт такий, що він забирає зразу магазин. Для чого він це робить? В магазині можна зразу купити вінець, який підвищує атрибути, підвищує на 2.2.2, і додатково можна. Скріпа забрати дуже сильний артефакт. І дуже пощастить ремайнду якщо в йому так само випадає вінець, то тоді Демон Хантер буде дуже сильний, тому що він отримує з цієї точки другий рівень. А мінус такого кріпінгу звичайно, в тому, що далеко дуже Ensurance of War знаходиться. А, як бачите, я заблокував лучницю, забрав. Тому. А, і ще. Втрат на ресурсів, тому що тратить ресурси на те, щоб поремонтувати. І як бачите, я тут ще намагаюсь забрати цього світлячка. Тому, взагалі, такий початок він дуже сильний для вашого героя, але проблема в тому, що виникають проблеми з ресурсами. Виникає проблеми з Engine of War. Як бачите, тут ремонт, звичайно, засейвив світлічка, але. Побудував два колодязі Це дуже багато ресурсів, він потратив, тому що коли відміняєш будівлю, приблизно 30% втрачаєш ресурсів, якщо зразу відміняєш. Якщо нанесли певну шкоду будівлі, то ще більші втрати по ресурсам. Але, тим не менш, у ремайда два вінця, це дуже сильний старт, а дуже сильний в нього героїв виходить. Сильніше, ніж в мене. Мені, до речі, теж пощастило, вінець випав. Могло випасти щось інше, наприклад, кільце або рукавички швидкості. Для Путми ідеальні артефакти це вінець і кіхті. Для Демон Хантера може бути і кільце, і вінець. Тобто такі базові артефакти, вони, як правило, підвищують атрибути, швидкість атаки, витривалість це все годиться для Демон Хантера. Ось. Як бачите, Рімайнт вирішив зіграти нестандартно знову, так як і в першій грі, тільки цього разу він не став робити лучниць, перекопав Engines of War, щоб забирати ще одну точку. І як бачите, оці. Дві точки, які забрав Ремайнд, вони дають таку комбінацію. Один вінець він купив і два йому випало. Демон Хантер стає просто ультрапотужним. Це найсильний Демон Хантер, який взагалі може бути на такій стадії на п'ятій хвилині гри. Тому що а, три вінця дають в комбінації, ніби у Ремайнда є пояс сили, мантія інтелекту, плюс шість, і гельталаські черевички, плюс шість. Це артефакти, по-моєму, 4 чи 5 рівня, тобто така от комбінація, де є з трьох вінців. І тут Remind зараз може відмінити експанд, про який він не знає, а тому, що він його не знає, він вирішує просто бити по тму. І я, звичайно, просто стою. Що мені виходить? Якщо я тікаю, він мені відмінить експанд, а я в цій гри вирішив грати через експанд. Тому що карта велика. Як бачите, Remind поставив два Engines of War. Це означає, що він буде мати можливість катапульта зразу зробити у відповідь на забудову. Тому я ставлю тут експанд. І Remind замість того, щоб його відмінити, чи першим ділом першою справою провірити, почав бити по тму. Я просто по тму відвів, відхилив в колодязях і дуже сильно зрадів, тому що тепер ситуація просто ідеальна для мене. То я відбився від такого сильного демонхантера. Ремайнд вклався в стратегію, яка себе не виправдовує. Ви потім зрозумієте чому. Тому що я не йду забудовувати, я граю в економіку і граю в Грейт на Т2. Це означає, що я тепер буду не робити масхантересок, а переходити в якийсь більш технологічний тип військ, як нічні дракончики або дріади. Ремайн це розуміє, які в нього залишаються опції. Опція купити і попробувати з дирижаблями катапультами підпушити, забрати декілька колодязів і самому попробувати вийти ведмедів, як і в першій грі. Але, як ви розумієте, було дуже багато інвестицій і золота потрачено, потратив на катапульти, і це означає, що ведмеді будуть пізні. І це означає, що я встигну реалізувати свою економіку, тому зараз сценарій виграшний. Як бачите, одна єдина помилка, така як почав бити путму замість того, щоб відмінити експанд, чи прийняв рішення будувати катапульта замість того, щоб просто піти в чистих ведмедів. А якби ремейт пішов в чистих ведмедів, в нього був би дуже сильний таймінг, це також популярна стратегія наприклад, грати. Називається стратегія Соло Demon Хантер. Один у полі воїн. Просто одним героєм грати. Чим добре, тим, що він отримує 30% досвіду, якщо Т3 те технології. І це дає можливість дуже швидко побудувати ведмедів і попробувати з ведмедями напасти. Але на цій карті це не просто. Карта велика. Через потмуту дуже добре оборонятись. Як бачите, я тут навіть побудував стінку з Хантересок, щоб Демон Хантер не зайшов всередину, я зразу будую двох гіпогрифів, щоб збити держабель, який купив Framant. Тому я вирішив грати в повітря, тому що першим ділом треба законтрити держабель. Якби я грав дрядок, дріадки не дуже добрі в такій ситуації, тому що дріадки відлітають і дуже погано справляються з катапультами катапульти наносять додаткову шкоду по дрядкам, в яких нема захисту. Ти броні без захисту, так як і в хантересок. А от повітря це зовсім інше. інша розмова, інша тема. Повітря якраз ідеально підходить проти катапульт, і проти ведмедів підходить і проти дрядок, якщо він вирішить побудувати дрядок. От, Якщо він вирішить спитаєте, ви а чому налучність не, не побудує, тому що я можу тоді взяти темну охотницю, Dark Ranger, вона дуже сильна контргерой проти лучниць, тому що після того, як ви збираєте лучниць, мінусуєте, появляються скелети. Тут, як бачите, ремайнд вимушений був зробити телепорт, тому що я збив держабель. В результаті така ситуація Фермайнда не дуже добра. В нього залишилась тільки одна база, а у мене вже просто у всю працює економіка. Більше того, я спокійно забираю центр карти. І Remind мені не може зашкодити в цьому, тому що я повністю карту контролюю, більше армії. Коли ви будуєте катапульти, це не мобільний тип війська. Він хороший для оборони, він хороший для того, щоб зносити будівлі. Але як бачите, карта велика, будівлі зносити складно, я не нападаю, тому можна сказати, що це все золото нереалізоване. Разом з Протектором, другим Engines of War. І от оце от реальна армія Ремайнда, яка зараз залишилась. Тому все, що треба зараз, в це довести груцю до перемоги. Для цього ми просто. Накопичуємо війська. Насправді, можна було тут і побути в ліміті 50 зібрати дуже багато золота, не спішити. Але я вирішив побудувати зразу багато військ, щоб скоріше кріпитись, не давати ремайнду мене якось. Тут а, мою увагу забирати. Відволікати мене якось. Тому що, якби в мене був ліміт 50, ну, він би міг би, звичайно, тому що він купив вже сферу. Демон Хантер, не забуваємо, ще дуже сильний. Тобто він може напрягти нас. От. Але тим не менше, тим не менше я собі спокійно окріплюсь. Як бачите, по рівнях я переганяю 4 проти 3,7. Ремайнт вирішує побудувати гіпогрифів, тому що. Ну, а які в нього ще аути? Ауто є тільки такі вийти з гри і написати Good Game, тому що ситуація дуже погана. Або попробувати все-таки з ведмедями якось напасти. Але ремонт розуміє, якщо він це зробить, він програє. Тому він намагається якось на досвіді посидіти в ліміті 50 і вийти в ліміт гіпогрифів і попробувати понадіятися на те, що я перебудую нічних дракончиків. І хіпогрифи зможуть справитись з моїми іншими дракончиками, але я дороблю розвідку, бачу, що Тенчен Софін другий будується, відміняю, Відміняю ще колодязь. Вирішую такий от пуш зробити, тому що гра контрольована. І якщо ви досвідчений гравець, ви знаєте, як такі ігри не відпускати. Тому що, от, чим відрізняються професіонали від любителів, любителі, дивіться, який зараз буде хід. Хід конем, прилетів дирижабель, і я його підловив. Зразу зробив телепорт. Збив дирижабель, забрав дві катапульти. Ремайнт побачив, що я на нього напав і відправив в ту саму секунду дирижабель з катапультами, щоб спробувати мені експанд знищити. Але я на це дуже швидко відреагував. Так от, різниця між професіоналом і любителем, те, що любитель, наприклад, якщо гра затягується і він грає проти професіонала, а професіонал він не буде виходити з гри, тому що буде намагатися щось придумати. І такі професійні гравці, як Ремаєнт, там чемпіони WCG, дуже професійні гравці, вони в такому випадку грають від захисту і надіються, що ви зробите якусь помилку. Наприклад, які це можуть бути помилки. Ви, вас не вистачає терпіння, і ви хочете просто напасти, щоб закінчити гру. І досвідчений гравець в захисті під колодязями з ну, кращою позицією зможе якось вирулити, дати хороший бій, прокачати демонхантера, наприклад, до 6 рівня, отримати ультимейт. От, <клух> тому, як правило, коли грають професіонал проти професіонала, тоді гра йде така. ну, не спіш... Ніхто не спішить. Тобто, моя, мене Іде економіка, я собі спокійно контролюю карти. Не даю ремайнду качатись. Тобто контролюю, ну, не, не нападає на нього. А от коли грає любитель, наприклад, він починає або нападати, не витримує. От, або, як, або, наприклад, стоїть і тільки в обороні, а гравець, який, наприклад, програє, починає дуже агресивно забирати точки на карті. Тому що розуміє, що він позаду йому треба. Качатись. І, наприклад, ситуація така, що Потма ваш тоді третього, тому що ви стоїте в обороні, а в нього Демонхантер п'ятого. Тому що, бачите, зараз ситуація навпаки, в нього 3,9 5, то означає, що я не тільки оборону зробив, а я ще і карту забрав. І всі артефакти попродавав ще, підсилив свою економіку і не дав ці артефакти отримати ремайнд. А якби в нього зараз був п'ятий Демонхантер, наприклад. І його якраз атака розрахована на те, щоб достатньо отримати досвіду, щоб отримати шостого Демон і попробувати якось на шостому демонхантері, тому що в нього дуже сильний ультимейт. Якось потащити цю гру. Але, як бачите, ліміт в нього дуже слабий. 48. Тому що мало він кріпився. Я зніс другий Ancients of Wind, колодязь. в результаті. В ідеалі у Ремайнда мало би бути десь ліміта 70. Ну, 60 плюс точно. Але так, так армії, звичайно, недостатньо. Нагадаю, що я ще катапульта забрав. А це 12 ліміту. І бачите, ситуація склалась така, що сам Ремайнд тепер напав на мене, а я спокійно під колодязями даю битву, тому що я нікуди не спішу. І я вибрав саму ідеальну позицію. Навіть підвів захисні дерева. Прожав світок. Сувій захисту. Єдине, що мені не подобається, те, що я другий грейд на захист не встиг зробити. Але три совії. По гіпогрифах ситуація більш-менш одинакова. І дивимося, чи зможе Демон прокачатись. Поки що Потмаю 5,7 проти Демон Хантера 4.8. І в результаті ремейн втрачає всі війська. І це була друга гра. Це була друга гра. Давайте попробуємо <кхм> запустити третю гру. Граємо ми до двох перемог, тому <кхм> це буде зараз вирішальна гра. Надію, що вона запуститься. Так, немов би запустилась. Так, це буде у нас <кхм> вирішальна гра. Давайте дивитись. Отже, вирішальна нас гра на карті Амазонія. Карта дуже хороша для Потму, тому я вирішив цю карту грати. Але якщо ремайн також вирішив цю карту грати, це означає, що у нього є відповідь на мою стратегію. <кій> І так як я вже зіграв дві попередні гри через Потму, це означає, що треба боятися, що ремайн може якось під це. Підлаштуватись і показати контрстратегію. Remind – дуже непростий гравець, чемпіон WCG. Тобто, звичайно, що я трохи розкажу про історію і кар'єру свою. Тобто, я вийшов на професійний рівень і почав грати професійні турніри і показувати результати в 2016-му, коли перший раз поїхав в Китай на міжнародні змагання. Тобто, Remind їздив на міжнародні змагання вже десь 2000 третьому, четвертому. Тобто це гравець називається старої школи, тому досвіда в нього набагато більше. Навіть якщо я зараз більше граю, тренуюсь, все одно це не означає, що ремайнс не, не може цьому противостояти за рахунок досвіду, тому що Warcraft — це дуже крута стратегія, де якраз вирішують ваші навики. І розуміння самої гри. Знання карти, які краще точки забирати. І. Чи ця карта дуже підійде під вашого героя. Ці артефакти початкові підійдуть для вашого героя. Особисто я думаю, що ця карта краща для потмайн. Тому що. Тут Демон Хантера дуже важко прокачати до третього рівня. А в, коли ми граємо Потма проти Демон Хантера, нас цікавить сценарій третя потма з другою аурою. Це додаткових 20% нашим Хантерескам. Чому граємо в Хантереско не влучність наприклад? Тому що хантерески сильніші і мобільніші, і за рахунок них ми контролюємо карту, забираємо додаткові точки. Це означає, що плюс два артефакти, наприклад, отримуємо. І за рахунок цього намагаємося пропушити опонента. От. Я не став ловити ремайнда, який забирав цю точку. Вирішуємо відмінити третій колодязь. Не впевнений, що це був хороший хід. З іншого боку, також не впевнений, що я би зміг встигнути позаважати йому забрати цю точку. Але, звичайно, якби в нього були трохи крутіші артефакти, артефакти в нього і так хороші. Це кільце, рукавички, плюс 3, 75 життів плюс. Тобто артефакти такі, що Демонхантер стає більш танковим, витривалішим. Це те, що йому потрібно для захисту, тому що я буду грати в стратегію, щоб зав'язано на тільки одній битві. Називається all-in стратегія. Все або нічого. Дуже мені подобається, як ремайнд рятує світлячків, будуючи будівлі. Насправді, на відміні будівлі, ви втрачаєте приблизно 30 золота, якщо це магазин будуєте, якщо це колодість, то 40 золота. Але світлячок він більш важливий не тільки через те, що, щоб замовити нового, ви витратите 60 золота додаткових, а в тому, що він постійно добуває дерево. І за всю гру добуває дуже велику кількість дерева. Тому світлячки втрачати не можна. Їх можна тільки якось розмінювати, наприклад. Вас сідлячок контролює велику точку, і його забрали, але зато ви отримали інформацію, що у вас суперник тут. І він не сти... не починає кріпити цю точку, тому що розуміє, що ви можете прийти. І тоді тут от така от втрата світлічка вона, ну, це хороша інвестиція. Отак, от от, якщо філічок на розвідці, ви втрачаєте. Так, вертаючись до гри, тому що я не показав, я забрав центральну точку, отримав рукавички. Тому ця карта хороша для потми, тому що, бачите, точок немає для кріпінгу у ремайнда. І йому приходиться брати нагу Це був не дуже хороший хід. Так, звичайно, він мене відігнав, але я отримав третій рівень. До речі, мені дуже пощастило з артефактами тут. Дві... Два, дві два червичка спритності випало. Дуже круто. Тим не менш, Remind отримав майже третій рівень, але не забуваємо, що він це отримав і за, за рахунок наги. Хороша нага чи поганий герой? І взагалі чи потрібен другий герой, тому що ми ж бачили, що Рімайн грає через одного героя. Другий герой був взятий, щоб зловити і не дати мені третю потуму прокачати, але як бачите, Рімайнду не вдалося це зробити, і в результаті в нього тепер нага є. Нага, по суті, це як дві додаткових лучниці, якщо порівнювати по силі. Тобто, у нас зараз така ситуація, що в Римайнда, допустимо, мас-лучниці з Демонхантером, який єдиний, хто танкує і тримає удар. Проблема лучниці якраз тим, що хантерески дуже сильні проти них. Як бачите, Remind хотів забрати магазин. Я підбіг, забрав одну лучницю. До речі, не що треба було нагу оточувати. З іншого боку, нага, як бачите, потрат... витратив колодязі. Це був дуже поганий хід від ремайнда Йому треба було спокійненько сидіти. Тому що, вперше, він втратив колодізі лучницю і це означає, що мій фінальний вихід зможе спрацювати. Як ви пам'ятаєте, в першій грі я втратив світлічка, мені не вистачало дерева, щоб побудувати 4 протектори. В цій грі таких проблем немає. 680 дерева. Мені здається, що в цій грі я взагалі перебудував світлічків. Занадто багато дерева. Та має бути сім, я в мене вісім. І у нас фінальна битва. Контрески у мене один-один грейди. Тут підривник. Дуже погано побудував протектори. Один біля одного треба будувати обов'язково подалі один від одного. І тут я бачу можливість почати атакувати лучниць. І в результаті ремайнд тут не справляється і не може витримати цю атаку. Як бачите, в чистому полі тут було набагато більше простору, ніж на першій карті. От, і це перемога. Я перемагаю Ремайнда в першому матчі. Дивіться, чи міг би я виграти, якби Remind, наприклад, тут не затупив і не вивів свої війська, і я його не підловив і він не витратив колодізі. І в нього при цій битві були б повні колодязі. Я думаю, так. Тобто, в цьому випадку, Ремайнд би міг зберегти позицію і задефатись, скажімо так. От, з іншого боку, якби, наприклад, у Ремайнда все було ідеально в захисті, він би побудував Протектор. Можливо, мені б тоді варто було побудувати колодязь під Ліміт 60, піти забрати ще, наприклад, свій магазин, купити ще другий скрол, в такому випадку не варто спішити. Тому тут все по ситуації. Тобто не завжди варто і виправдано йти забудовувати. Наприклад, якщо ви розумієте, що тут дуже серйозний захист, то ще один Engine of war побудований, це означає, що. Опонент він буде сидіти на базі. Це означає, що можна піти забрати додаткові точки, будувати ще декілька колодів і зробити більшу армію, щоб напасти в момент, коли він буде вже виходити в ведмедів, тому що ведмедів очікувати не варто. От така от була аналітка і огляд. Це був перший матч з Ліги авл От завтра буду робити огляд на другий матч. Зразу на всі робити не буду, тому що це дуже багато часу. І хочу більш якісний контент для вас робити, тому щоб, скажімо, не робити це і не втомлюватись і переглядати багато ігор, буду робити це потроху. Тому сьогодні це був Фогі про Теремайнда. От в коментарях, ті, хто вже дивився цей турнір, прохання не спойлерити і не писати, хто переміг, тому що я буду перевіряти коментарі. От для тих, хто не дивився, надію, що для вас буде цікаво з точки огляду і аналітики. З вами був Фогі. Дякую за перегляд! Все буде добре, все буде Україна. Тримайтесь, ми обов'язково переможемо.